Україна намагається захистити свої електростанції від обстрілів якомога краще, але готується до найгіршої зими у своїй історії. Про це в понеділок в інтерв'ю німецькому виданню «Вельт» заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ця заява прозвучала в контексті слів міністра про те, що Україна вже не сподівається на передачу від Німеччини далекобійних ракет «Таурус». Тож, про це будемо говорити далі. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам. Доброго дня. Добрий день. Пане Юрію, хочеться почути вашу оцінку стану українського енергетичного сектору саме зараз і взагалі, як фізично Україна може захищати свої енергетичні об'єкти? Ну, дивіться, я думаю, що багато чого визначає сьогодні погода, так, в принципі, як і в минулому році, тобто минула зима була тепла, так, і це суттєвою мірою сприяло тому, що не були значними відключення електроенергії. Зараз, на даний момент, ми маємо дійсно теплу осінь, тобто і вересень, і жовтень, і фактично, можна вже навіть певністю сказати, перша половина листопаду, так, вона, я би так навіть сказав, що дозволяла би, в принципі, опалювальний сезон розпочинати не так, як у нас розпочали там, майже як по графіку 15 жовтня, а набагато пізніше. Можна було спокійно ще дотягнути до кінця жовтня. Так? І в тому числі зекономити, наприклад, той же об'єм газу. Ну, хоча це невеликі обсяги, тому що опалення тільки починає використовуватися і в централізованому вигляді, тобто централізоване опалення і приватними споживачами. Тому, в принципі, зараз, коли немає ще відключення електроенергії, то це виключно повторюється внаслідок того, що ще доволі тепло і люди ще не нарощують споживання електроенергії значним обсягом. Тобто, надалі, коли буде вже похолодання відбуватись, тоді ми будемо бачити вже і ріст споживання, відповідно, додаткове навантаження на блоки АЕС, теплової генерації, гідроелектростанцій, і тоді будуть проявлятися слабкі місця. Вони будуть проявлятися в першу чергу не у вигляді генерації, тобто виробництва електроенергії, тому що, в принципі, там ми фактично, ну, практично ми нічого не втратили. Ну, крім Запорізької АЕС, так, яка виключилася і перестала постачати, тобто вона може генерувати, ну, вони зупинили, скажімо так, сам об'єкт, і, відповідно, вона не генерує електроенергію. Ну, і ті об'єкти, які залишилися на територіях, які контролюють сьогодні російські війська, Росія. Тому це питання, скажімо так, не є критичним, так, здатність виробляти електроенергію присутня, а от питання, власне, розподілу, тобто ці підстанції, які найбільш обговорювались, питання їх руйнування, пошкодження, ремонту, це проблема. Тобто на сьогоднішній момент можна оцінити десь от 70-80% їх проектної і, відповідно, тієї потужності, яку вони могли забезпечувати в минулий сезон до ракетних ударів. Відповідно, будь-яке похолодання, суттєве вже, тобто таке зимове, будемо так говорити, будь-які погодні умови, які можуть суттєво впливати, тобто, наприклад, снігопади, там, ожеледь, так, наприклад, різка зміна температури, все це також впливає на роботу ліній електропередачі, трансформаторів в цілому. Все це відразу буде позначатися. Ми можемо бачити навіть, що в останні, скажімо так, декілька місяців будь-яка додаткова таке природні фактори, так, наприклад, там сильний вітер або ще якісь інші там умови, там дощі, так, вони відразу викликають буквально навіть попередження з боку там, ну, наприклад, як компанія ДТЕК, вони попереджали, що от буде суттєве погіршення умов вітру, тобто посилення вітру, і можуть бути відключення електроспоживання. Тобто раніше, ну, за таких, ну, звичайних умов, таких відключень можна було не очікувати. Сьогодні ж просто система в цілому менш, ну, надійна, якщо так можна сказати. Якщо надійність розглядати, це стабільність постачання, ну, поставки електроенергії до споживача. Тому відключення будуть, скоріше за все, повторюся. Особливо, ну, ми бачимо, в принципі, не особливо, ми бачимо навіть підтвердження з боку там і, ну, представників держави, тобто там і президент, і прем'єр-міністр, і міністр, і інші представники компанії, так, вони періодично, так, ми бачимо такі заяви про те, що зима не буде легкою, так, вона варто очікувати, скажімо так, якщо не повторення відключення електроенергії, то, ну, мається на увазі або повторення тих відключень електроенергії, або більшого, наприклад, погіршення ситуації. Ну, більшого погіршення, це мова йде, скоріше за все, коли буде більш триваліше відключення електроенергії. Тобто, якщо ми в минулому році там стикалися з тим, що це десь складало там, ну, від 8 до 12 годин на день не було електроенергії, тобто, ну, практично півдоби,
то тут ситуація може бути більш критичною, тобто електроенергії може не бути протягом доби, ну, більший час, тобто там і 14, і 16 годин, не кожен день, все залежатиме від погоди, від навантаження, від розподілу в цілому по Україні електроенергії, від генерації, також, безумовно, виробництва електроенергії. Тому така десь ситуація з цим стосовно захисту, то також, ну, далеко картина не є найкращою, тому що, знову ж таки, ми не можемо нічого придумати нового. Я коли чую там, що ми там, Україна, придумали якісь там супертехнології захисту, ну, це викликає посмішку таку, знаєте, сумну. Тому що, ну, що ми можемо придумати? І навіть публічно це потім отримує підтвердження. Те, що це звичайні далі блоки бетонні або бетонні конструкції з арматури там і бетону. Тобто все, що ми можемо... Да, воно ефективне, воно цілком ефективне, але проти осколочних різних, ну, скажімо так, ударів. Тобто це тоді, коли ракета не прямо, наприклад, чи ракета, чи там умовний безпілотник, да, потрапляє в ціль трансформатор, так, або в інший об'єкт. А коли він десь збоку потрапляє, і от осколки, да, звичайно, бетон, він візьме на себе ці удари, захистить. Так, це також потрібно робити і варто робити. Але ми бачимо, що навіть з цим проблема, тому що от, є у нас агентство відновлення, так, і от його керівник, так, Мустафа Наєм, так, Наєм, він визнавав, що в кращому випадку у них там, ну, вони мають договори на обладнання такими, скажімо, конструкціями 22 підстанцій. Підстанції належать державі, а управляє ними Укренергокомпанія, тобто вони не належать агентству, воно ними не управляє. Так от, 22 підстанції тільки до кінця року будуть завершені всі роботи по облаштуванню таких конструкцій захисту. Тобто от вам, ну, пряме визнання людини, яка є сьогодні чиновником, так, яка є... ну, не членом Кабінету міністрів України, але входить в структуру, так, урядову, так, це урядові організації. Тому от вам відповідь також на питання, наскільки ми сьогодні готові до таких, ну, потенційних або ракетних ударів, бо це буде погано, тому що це буде тільки ще додавати труднощів, або до холодів, до зими. Повторюся, сьогодні ще температура дуже тепла і м'яка, тобто осінь дуже тепла. І це також грає свою позитивну роль, тому що, ну, менший обсяг електроенергії споживається, менше навантаження на енергосистему. Хоча я вам нагадаю, що, в принципі, у жовтні місяці минулого року, коли почались ракетні удари, то практично ще, навіть якщо не враховувати той період, коли відключалася електроенергія для споживачів на час ремонтних робіт, а ремонтували доволі оперативно і швидко, скажімо так, то потім фактично відключень, ну, я би так оцінив, що десь до початку листопада, коли вже почались холоди, от десь в такий же ж, напевно, час, десь ближче до середини листопада, відключення електроенергії, ну, практично, якби вони не були такими дуже помітними. Вони були, так, точково в регіонах, а потім вже почалися фактично з середини листопада вже такі графіки, да, якщо їх можна назвати. Тому от, в принципі, нічого нового в цьому нема. Ми, скажімо так, поки що ми йдемо тим самим шляхом, тим самим графіком, так, яким ми йшли в минулому році. Тільки без ракетних ударів суттєвих, дай Бог, щоб їх і не було, і вони не завдавали шкоди. Тому що, повторюся, в цілому енергосистема, ну, вона збалансована, так, но вона менш надійна, повторюся, не в тій частині, що вона погана, стала гірша. Ні, надійність, скажу, повторюсь, те, що коли ви отримаєте електроенергію там 24 години з 24, якщо ви отримуєте її вже там на 20 годин з 24 годин, значить 2 години вже є проблема, значить вона вже стала менш надійною. І на це є причини. От причини ці ми з вами, якби, в принципі, обговорили. Ну і, пане Юрію, розумію, що це від багатьох факторів залежить, але все ж таки, за вашими прогнозами, чи доведеться Україні купувати електрику з-за кордоном? Ну, цілком ймовірно, що ми будемо імпортувати електроенергію. Ми її, в принципі, імпортували протягом року. Ми брали аварійну допомогу. Навіть зараз ми бачимо, на жаль, таку не дуже хорошу ситуацію. Ну, не хорошу, тому що я не вважаю, що це правильно, коли фактично замість того, щоб обмежити виробництво зелених відновлених джерел енергії, так, ну, сонячні генерації в першу чергу, ми беремо, ми її продаємо полякам, тобто Польщі, вони її нас купують, але це надається як аварійна допомога. Тобто фактично ми, скажімо, на цьому втрачаємо. Тобто ми від цього не виграємо. Замість цього ті компанії, які виробили тут цю сонячну генерацію, так, вони її постачають, ну, в енергобаланс, в енергосистему, споживачам. Тобто її фактично приймають. І за неї потім будуть оплачувати оцей дорогий зелений тариф. Така дивна позиція Укренерго, дивна позиція НКРІКП, бо вони поки що нічого не заявляли, вони повинні за цим слідкувати. Але в цілому, якщо говорити саме про імпорт електроенергії, то не виключно, що ми будемо його залучати,
але він не вирішить проблеми, тому що це може вирішити тільки точкову проблему західного регіону, навіть Одеська область, яка ближче до Румунії, так, і ми з Румунії також імпортуємо електроенергію, але навіть питання дефіциту електроенергії для Одеської області, який може проявитися зимою, так, от, в зимовий період, це не вирішить, тобто не можна так сказати. Електроенергію, як по трубі газ чи нафту, не прокачаєш там через тисячу кілометрів без втрат. Да? Тобто там втрати суттєві, тому цього ніхто робити не буде. Тому от дефіцитні регіони, центральний київський, навколо Києва, харківський, східний, південний одеський, західний, львівський, отакий регіон, якщо так можна назвати, вони будуть дефіцитними все одно. Там будуть якби стояти питання по обмеженню електроенергії, ну, ось на увазі постачання. Пане Юрію, щиро дякую за розмову і за ваші прогнози. Це був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень.